вітання усім, хто зараз з нами. Тернопільщина отримала майже 4 мільйони гривень з державного бюджету на створення будинків сімейного типу. Таким чином реалізовується програма «Україна без сиріт». Про це піде мова сьогодні. Гість студії – начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. Вітаю вас. Вітаю. Тож, розкажіть, будь ласка, як склалася ситуація з кількістю сиріт на Тернопільщині? На сьогоднішній день невпинно зменшується кількість дітей-сиріт, які проживають на території області. На сьогодні це складає 1023 дитини. Загалом в сімейних форм виховання. До сімейних форм виховання це відноситься, коли діти перебувають під опікою, піклуванням, в прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу понад 90%. Це 927 дітей. Україна намагається реалізувати ідею без сиріт, щоб в нашій державі не було сиріт. На вашу думку, наскільки це реально? Так, ну, якщо ми будемо говорити про дітей-сиріт, тобто взагалі, ну, це складніше буде зробити, бо ну, не завжди від нас залежить. Так, ми розуміємо, що сиротами діти стають і внаслідок, коли батьки не на жінчин виконують обов'язки, коли гинуть з тих чи інших причин батьки, і діти залишаються самі. Але зменшити кількість дітей, які перебувають в інтернатних закладах, таку задачу перед собою поставила держава, і багато вже для цього зроблено. І якщо ми говоримо про Тернопільщину, то на сьогодні близько 80 дітей проживають в інтернатних закладах. Це дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Які кроки зараз відбуваються щодо того, щоб реалізувати ідею, наприклад, Тернопільщина без сиріт? Так, ну, в рамках виконання стратегії реформування закладів інституційного догляду та виховання дітей, ну, по-простому ми скажемо, це інтернатні заклади, простою мовою, передбачається, що максимально треба влаштувати дітей, які ще сьогодні перебувають в інтернатних закладах, в сімейні форми виховання. Коли, наприклад, в закладі перебувають діти, батьки, яких позбавлені батьківських піклування, а це велика там група, наприклад, 6 дітей, 5 дітей, їх неможливо влаштувати в прийомну сім'ю або віддати під опіку чи піклування. Їх можна влаштувати лише в дитячі будинки сімейного типу. Власне, виходячи уряд, президент країни, виходячи з ініціативою влаштування таких дітей в сімейні форми виховання, внесли до парламенту пропозиції про зміни до бюджету, до державного бюджету. І відповідно до цих змін передбачається виділення на Тернопільську область 3 мільйони 864 тисячі гривень для створення і облаштування дитячих будинків сімейного типу. І, власне, тоді отакі великі групи дітей, або це, може, дорослі діти, які теж складно їх усиновлює. Ми ж розуміємо, що зазвичай на усиновлення кандидати в усиновлюючі хочуть, щоб це були діти маленькі, там, до 7 років. До 10, то це вже то дуже рідко, коли так бажають. В основному, а ще краще ж, коли досить дитина ще маленька, така і не розуміє, що з нею відбувається. І ну, в надії, що все-таки, як би сказати, дитина себе краще почувала від народження, вже від самого народження почувала себе в сім'ї. І, власне, створення таких будинків сприяє вирішенню цієї ситуації. Ці кошти, майже 4 мільйони, чи використає наша область для створення будинків сімейного типу? Так, оскільки ці кошти були виділені практично недавно, це наприкінці літа, ми очікуємо постанову Кабінету міністрів про порядок використання цих коштів. Відповідно, попередньо проведена робота, ми займалися пошуками кандидатів-батьків-вихователів до прийомних будинків, ми проводили інформаційну кампанію, ми звертали органів місцевого самоврядування, районних державних адміністрацій щодо пошуку можливого житла відповідно до норм, як передбачається це законодавство. Тобто це на дитячий будинок сімейного типу передбачається трохи більше 180 квадратних метрів, не менше цей будинок має мати. Для чого? Бо відповідно передбачено, всі були хороші умови створені власне для тих дітей, які перебувають в цьому будинку. Чим особливість дитячого будинку від іншими формами влаштування дитини, це дитячий будинок сімейного типу можуть перебувати від 5 до 10 дітей. Розкажіть, будь ласка, як створюється будинок сімейного типу, які правила і хто може створити такий будинок? Дитячий будинок сімейного типу можуть створити будь-хто з громадян України, переважно це все ж таки родина. Державою передбачається допомога і фінансування такого дитячого будинку. Також передбачається виділення допомоги на дітей для їх
створення належних умов для виховання, навчання і проживання. Такі бажаючі можуть звернутися в службу у справи дітей. Їм безпосередньо вже конкретно нададуть всі рекомендації, що які вони документи повинні підготовити. Там насправді невеликий перелік цих документів. Єдине, що вони обов'язково повинні буде пройти навчання. Тобто передбачається певною державою для того, щоб належним чином відбувалось виховання в сім'ї. Центр соціальних служб для дітей та молоді проводять для таких бажаючих навчання. І вже за підсумками навчання вони видають рекомендації. І вже от з того часу, коли ця рекомендація попадає в службу справ дітей, можемо говорити, що це вони є кандидатами, батьки, вихователі. Ну а далі, якщо вже ми говоримо, є бажаючі, є родина готова взяти дітей на виховання, займається пошуком необхідного житла, приміщення, відповідно, знову ж таки, до вимог законодавства, щоб воно відповідало всім вимогам, де би ця сім'я могла би створити такі умови. І ми розуміємо, що попередньо, от сьогодні в нас на Тернопільщині 9 таких дитячих будинків сімейного типу. Донедавна ці будинки по створенню їх, скажімо так, облаштування приміщення, купівлі приміщення, пошуки такого приміщення покладалися, власне, на органи місцевого самоврядування, на районні державні адміністрації. То тепер держава зробила такий крок, щоб посприяти тим дітям, які ще сьогодні залишаються в інтернатних закладах, виділила кошти, я вже казав, в розмірі 3 мільйони 864 тисячі на придбання таких, придбання, облаштування таких будинків сімейного типу. На вашу думку, від кого чи від чого залежить, щоб будинки сімейного типу були створені, і от гроші з державного бюджету використані правильно, і щоб сироти мали родини? Так, я хочу ще звернути увагу наступне, що це не є лише ініціатива цьогорічна. В проєкті закону про державний бюджет України на 2018 рік також передбачені кошти на фінансування дитячих будинків сімейного типу, соціального житла для дітей-сиріт. Тобто ця робота буде продовжуватись. Залежить вона в першу чергу від небайдужих громадян, які готові, мають бажання створити чи прийомну сім'ю, чи дитячий будинок сімейного типу. А держава, органи державної влади максимально мають сприяти в реалізації цього наміру, бо цей намір – це все ж таки державна політика. Ми розуміємо, що якщо діти будуть щасливі, будуть мати належне виховання, то ми будемо мати належне майбутнє. І я хотів звернути увагу ще також на те, що це, я вже згадував про те, що ця ініціатива є в рамках стратегії реформування закладів інституційного догляду за дітьми, або попростіше інтернатних закладів. Такі заклади є різні. Це є заклади освітні, інтернатні, є заклади охорони здоров'я і також соціального захисту. І, власне, їх всіх стосується, тобто всіх дітей максимально стараються ті, хто перебуває в цих закладах. Держава намагається так створити умови, щоб ці діти мали сімейне виховання. Адже за міжнародними документами, за національним законодавством, найкраще виховання дитини може відбуватися в родині. Я ще раз уточню питання. От ви працюєте з дітьми, з родинами. Є шанси, що, наприклад, цього року будуть створені на Тернопільщині нові будинки сімейного типу? Так, безперечно, бо попередньо було вже проведена, доручена міністерством робота по проведенню такої, ну, попередньої роботи. І в нас вже є кандидати, які готові створити такий дитячий будинок сімейного типу. Питання, кажу, ми очікуємо порядку використання коштів. Адже ви ще очікуєте пропозиції від жителів Тернопільщини, від родин, які готові прийняти дітей? Так, ми постійно готові, очікуємо. І в розрахунку я казав, що ця робота не буде перепинена. Урядом передбачає, президентом і урядом передбачається подальше фінансування цих заходів. І в наступному році, що відображено в проєкті закону про державний бюджет, його, звісно, має розглянути Верховна Рада і затвердити, але попередньо ці кошти передбачені, і тому я звертаюся до глядачів, які мають любов до дітей, відчувають, що вони можуть взяти на себе такий обов'язок, а держава могла би їм сприяти в виконанні такої місії, почесне виховання дітей, ті, які на сьогодні, на жаль, не мають сім'ї. І зрозуміло, що в інтернатних закладах створені, якщо ви сьогодні побуваєте, то інтернатах створені чудові умови для виховання дітей. Але діти все одно потребують сім'ї. Діти хочуть мати тата, маму. Нехай навіть, якщо і вони будуть батьками-вихователями чи прийомними батьками. Так? Але зазвичай я скажу наступне, що якщо діти попадають в сім'ю, і ті, хто створює прийомну сім'ю, ті, хто створює дитячий будинок сімейного типу, готові це створити, це люди, які мають любов до дітей. І якщо існує любов, то всі перепони, всі якісь можливі негаразди, а можливо, виховання дітей в
заклик, де можливі якісь були непорозуміння, можливо, чи можливо, коли в сім'ї, де там неналежним чином виконували батьки свої обов'язки, дитина отримала так психологічну травму, то такі сім'ї вони мають можливість зцілитись і стати дорослими, повноцінними громадянами нашої держави. І ще уточніть, будь ласка, які відмінності між будинками сімейного типу і прийомними сім'ями? Так, я хочу звернути увагу на те, що прийомна сім'я – це до 5 дітей. Тобто, бажаючі, які хочуть створити прийомну сім'ю, вони можуть виховувати до 5 дітей. Якщо це більше 5 дітей, то це вже необхідно створити дитячий будинок сімейного типу. І всі, хто бажаючи, мають намір, мають бажання, чи хоча б довідатись інформацію, вони мають, може, сумніви, а ми потребуємо іншої інформації, то звертатися до служби справи дітей. Чи це в місті Тернополі, чи це в районах, в районі державної адміністрації, чи врешті в обласну службу у справах дітей. І треба звернути увагу, що для дитячих будинків сімейного типу існує більша підтримка. Тобто той, хто вагається і, можливо, не відчуває, оскільки в нас сьогодні такий фінансово складний час, так, відчуває впевненості в тому, що він може це зробити, але має бажання, приходьте в службу, ми будемо спілкуватися і будемо підкріплювати вашу віру або розвіювати сумніви, які у вас виникають. І ще таке питання останнє. До нас зверталися жителі Тернопільської області і розповідали про те, що нині складно всиновити дитину. От що б ви сказали з цього приводу? Погоджуюся з вами. Погоджуюся, що, на жаль, я так спочатку відреагував. Чому? Бо існують в суспільстві певні міфи і переконання про те, що дітей-сиріт хтось притримує, не дає на виховання. Насправді, я вже сказав, що в інтернатних закладах на сьогодні перебуває близько 80 дітей. Це враховуючи з тими дітьми, які сьогодні мають вади в розвитку, таких дітей близько 30. Є також діти, з тих дітей, які я назвав в інтернатних закладах, є діти, які належать до великих родинних груп. У нас є дві таких родинні групи, там 5 і 6 дітей. А є діти, які мають старших братів і сестер. Вони, можливо, молодші школярі, але вони вже мають брати. А законодавство передбачає, що діти, які мають родинні стосунки, мають бути усиновлені разом. Тобто вони можуть бути усиновлені тільки за згоди старшого з братів там, чи сестер, хто в них є. Так? І ще зверну увагу, ще таке, що, знову ж таки, батьки, ті, хто знаходяться на обліку кандидати в усиновлювачі, які знаходяться на обліку служби у справах дітей, вони переважно хочуть маленьких дітей. До 5 років, максимум до 7. Розумієте, це вже коли батьки довший час перебувають, хочуть усиновити дитину, і вони бачать, що немає, тоді вони вже так погоджуються, вже, щоб дитина була старша. Там, інколи буває, що і на 2, і на 3 погоджуються, по межах області таких дітей надзвичайно мало. Тому дійсно це правда, що важко це все. Але вони також можуть звертатися і в інші області. Тому що якщо неможливо усиновити тут на території нашої області, вони можуть шукати для усиновлення дітей в інших. І ми будемо їм сприяти безпосередньо. І працівники служб у справах дітей інших обласних адміністрацій, районних адміністрацій також зобов'язані їм у цьому питанні сприяти і надавати максимальну підтримку. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, гостем нашої програми був начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. До зустрічі. До зустрічі.